говоримо з Іваном Федоровим, міським головою Мелітополя, дізнаємося, що відбувається там, як окупанти готуються до звільнення цих територій, чи дійсно вони збирають вже валізи. Вітаємо вас, пане Іване. Добрий день. Так, вітаю я вас. Розкажіть, будь ласка, які настрої зараз на території окупованого Мелітополя? Чи дійсно росіяни накопичують сили, збирають валізи, готуються до наступу, готуються до оборони? Що вам відомо? Ну, в першу чергу, сьогодні точно ще рано казати про те, що ворог почав бігти з нашої території. Це точно на сьогодні не відповідає дійсності. Навпаки, ми бачимо, що сьогодні на території тимчасово окупованої Мелітопольщини є дві надпотужних концентрації рашистських військових. Одна з них знаходиться на узбережжі Азовського моря в селищі Кирилівка, де вороги захопили величезну кількість баз відпочинку, готелів і таке інше. Щонайменше їм націоналізовано 250 баз відпочинку, частину з яких вони просто пограбували та розмародерили, а в іншій частині, яка більш комфортабельніша, сьогодні там живе особовий склад ворогів. Також вони сьогодні Кирилівку використовують як таку базу перевантаження своїх військових вантажів та тяжкого озброєння. Така ж база, але трохи менша, в них розташована з іншого боку Азовського узбережжя, а саме в Приморському посаді. І це також база логістична перевантаження. Також ми бачимо тенденцію про те, що сьогодні, ви абсолютно праві, вони готуються до евакуації. В першу чергу це стосується наших дітей. Ми бачимо з багатьох районів тимчасово окупованої Запорізької області, що вони готуються вивозити наших дітей. Наприклад, в Енергодарі вони ставлять собі на меті до кінця тижня зібрати всі дані про наших дітей, а приблизно 5 травня вони оголошують про евакуацію дітей і будуть їх вивозити кудись на континентальну Росію, щонайменше до тимчасово окупованого Криму. Також ми бачимо таку ж тенденцію і в Більмаку безпосередньо, який знаходиться поблизу лінії фронту. Така ж ситуація з вивозом дітей. Тож перших, кого вони збираються забирати під час своєї втечі, це наших дітей, які залишились в тимчасовій окупації. Тож сьогодні ще зарано говорити, що ворог біжить з нашої території, але точно тенденції щодо підготовки до евакуації і цивільного населення, і наших дітей, і в першу чергу, звичайно ж, колаборантів і окупантів, така тенденція є. А з тимчасово окупованої Херсонщини надходила інформація про те, що останніми днями ще активніша паспортизація примусова почалася на тих територіях. А що в Мелітополі з цим? Чи відловлюють на вулицях людей, чи перевіряють, поміняли вони паспорти або не поміняли на російські? Треба розібратися, чому вони так роблять, і потім ми перейдемо, як вони роблять. В першу чергу, вони роблять для того, щоб в своїй пропаганді розказати, що вони начебто захищають російське населення. Тож їм потрібно це для своєї пропаганди. Тому сьогодні надактивна паспортизація. Вони дійсно можуть зупинити людину на вулиці, спитати, ти подав заяву на паспорт, але не подав. І, наприклад, якщо людина хворіє на якісь хронічні хвороби, діабет або психічні розлади, або будь-що, їй потрібні постійні медикаменти, їх сьогодні неможливо отримати без отримання російського паспорту. В підтвердження цього сьогодні в багатьох лікарнях, як в Мелітополі, так і в Токмаку, так і в Васильівці, ти не зможеш потрапити до лікарні, лягти на стаціонар або екстрене якесь звернення без подачі заяви на паспорт. Тож активна паспортизація, вона є. Також це робить ворог для того, щоб приєднати якомога більше людей до того зла, який він чинить, до такого злочину, який він чинить на тимчасово окупованих територіях. На жаль, ми також бачимо тенденцію, що вони наразі проводять і примусову не мобілізацію, але верифікацію тих, кого можуть трохи пізніше мобілізувати. Сьогодні до фейкового військомату вони масово передають дані з будь-яких реєстрів. Наприклад, як гауляйтери оголошують про те, що в них навіть є реєстри виборців, в яких сьогодні рахуються і наші діти, яким 14 років. Тож вони їх також передають до реєстру військомату для того, щоб починати облік військовозобов'язаних. Я собі слабо уявляю, як наші мешканці, які залишились на тимчасово окупованих територіях, будуть мобілізовані, тому що вони точно не будуть воювати проти нашої держави України. Але з іншого боку, сьогодні ворог проводить верифікацію потенціалу і на тимчасово окупованих територіях також. Дуже коротко, якщо можна, чи залишаються зараз шляхи виїзду з окупованої території на територію підконтрольної Україні, чи вони закриті і виїзд є лише через територію Росії, окупованої Крим?
Дякую вам за запитання. Звичайно ж, з Мелітополя до Запоріжжя через Васильівку приїхати неможливо вже четвертий місяць. Сьогодні майже єдиний шлях до евакуації з тимчасової окупації – це через тимчасово окупований Крим. І сьогодні ми вдячні нашим міжнародним партнерам. Вони організували спеціальну програму для покриття видатків на виїзд з тимчасової окупації. Тож сьогодні можливо безкоштовно виїхати, тому ми і закликаємо наших мешканців масово виїжджати в безпечне місце в правову державу. І за останні три тижні виїхало щонайменше 2500 людей. Наші люди прислухаються до наших порад і виїжджають. Дякуємо. І дякуємо нашим партнерам за те, що не залишили людей в біді і допомагають мешканцям тимчасово окупованих територіях залишити ось ці міста. Дякуємо. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на прямому зв'язку.